Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. З багатьох джерел з'являються повідомлення про те, що російське військове угрупування практично оточене у Лимані. Про те, що українські війська можуть оточити і звільнити це українське місто від російських загарбників, говорять вже кілька днів поспіль. Однак зараз ситуація навколо Лиману, схоже, наближається до своєї кульмінації. Військові експерти висувають відразу три варіанти того, чому російські війська зазнали такої очевидної поразки у Лимані. Перший з цих варіантів пов'язаний із тим, що російське військове командування недооцінило усієї небезпеки оточення свого військового угрупування у Лимані, а коли усвідомили, що з міста треба відходити, було вже пізно, не було вже реальної можливості забезпечити такий відхід. Другий варіант пов'язаний із тим, що російські генерали якраз прекрасно все усвідомлюють. Однак на них тисне Володимир Путін, який, здається, останнім часом повірив, що він є видатним спеціалістом з військової науки і власноруч керує тими діями, які відбуваються сьогодні на території України. І таким чином Путін міг говорити російським генералам, що йому не потрібна чергова поразка, що російські війська не мають залишати ці українські міста, які вони вже окупували під час цієї війни. Ну і таким чином у російського військового командування просто не було реальної можливості вирішити питання із врятуванням власного угруповання у Лимані. Ну і третій варіант може бути пов'язаний із тим, що російське військове командування могло спеціально залишити велике угруповання у Лимані в оточенні, щоб відтягти українські збройні сили від наступу на інших напрямках і таким чином забезпечити для російських збройних сил позиційну перевагу на сході і на півдні України. Однак у вірогідність цього варіанту не вірить більшість військових експертів, які сьогодні висловлюють свої припущення з приводу цієї поразки, яку російські збройні сили, очевидно, зазнають у районі Лиману. Ну і в мене є четвертий варіант, який менше розглядається військовими експертами, але який може бути пов'язаний не стільки з війною і навіть не стільки з некомпетентністю президента Російської Федерації Володимира Путіна, скільки із клановою боротьбою у найближчому оточенні російського лідера. Мова йде про те, що за деякою інформацією саме у Лимані знаходяться більшість бойовиків так званої приватної військової компанії «Вагнер», створений путінським поваром Пригожиним. Як відомо, ця приватна військова компанія неодноразово використовувалася в інтересах Володимира Путіна не тільки на території України, але й на території багатьох країн, де російський президент хотів забезпечити нелегальний вплив своєї терористичної держави. Таким чином і сам Пригожин, і люди з його найближчого оточення отримали серйозний вплив у кремлівських кулуарах. Звичайно, може здаватися, що вагнерівці – це просто інтегральна частина російських збройних сил і спецслужб. Однак, що таке інтегральна частина в системі, де кожний ненавидить кожного і мріє тільки про одне – обійти конкурента і знищити його можливості. Так що російське військове командування, якщо дійсно вагнерівці знаходяться у Лимані, могло поставити на фізичне знищення преторіанської гвардії Пригожина, щоб у свою чергу позбавити і його, і у майбутньому Володимира Путіна власного силового ресурсу. Адже для російських генералів є досить важливо, щоб саме вони визначали майбутнє російського політичного режиму. Саме вони керувалися у своїй діяльності сподіваннями на підтримку російського президента як верховного командуючого збройними силами. Саме на них має спиратися Володимир Путін у своїх нинішніх та подальших агресивних планах. А якщо якісь важливі
Принципові питання війни вирішують військові чи найманці, які пов'язані з абсолютно далекою від генералітета російських збройних сил постаттю. Кого це може задовольнити? Таким чином, конфлікт між російськими військовими і вагнерівцями, тим більш на тлі деградації російського політичного режиму, є неуникненим. І можна собі уявити, в які криваві форми він виллється в разі фізичного краху або політичного краху Володимира Путіна, який сьогодні є головним балансером всіх цих ворогуючих кланів у своєму власному оточенні. Не будемо забувати, яка кількість напівдержавних, напівприватних армій сьогодні є у Російській Федерації. Адже окрім російських збройних сил, це ще й війська Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Це та армія, яку створив чинний міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу у Міністерстві з надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Це внутрішні війська Російської Федерації. Відомо, що генералітет Міністерства внутрішніх справ має свої погляди на те, як має розвиватися країна. А тепер до всіх цих конкуруючих військових кланів, кожний з яких бачить свого лідера на найвищих посадах в Російській Федерації і на найголовніших фінансових потоках, раптом додається приватна військова компанія, яка має доступ не тільки до тіла Володимира Путіна, але й до величезних ресурсів у багатьох країнах світу, зокрема у країнах Африки, де вагнерівці відомі своєю корумпованою діяльністю і знищенням місцевого населення. Так що може бути так, що Лиман стане відповіддю на питання у боротьбі таких ворогуючих кланів. Але є і в Лимані відповідь на питання, чому Володимир Путін так поспішає із так званими фейковими референдумами на території окупованих Російською Федерацією регіонах України. Чому він провів в такому швидкому порядку саму процедуру приєднання цих регіонів до Російської Федерації, організував концерт, під час якого, як масовік-затійник, кричав «Ура, ура, ура!» бюджетникам, яких зігнали, щоб подивитися на мумію кремлівського правителя. Тому що йому необхідно відволікти увагу більшості шовіністично налаштованого населення Російської Федерації від військових невдач своєї армії. Щоб росіяни не змогли усвідомити, що їхня друга армія світу насправді банда вбивць і грабіжників, яка до того ж зазнає військових поразок. А який народ, навіть шовіністично налаштований, може любити свою армію в ситуації, коли вона зазнає поразок? От коли перемоги, то звичайно тоді і грабіжництво вітається, і зґвалтування вітається, будь-які злочини вітаються. Росіяни розуміють, що переможець може дозволити собі все. А той, хто зазнає поразок, не зустрічає розуміння російського народу. Це відомо за усіма сторіччями російської історії, коли росіяни криваво і жорстоко розправлялися з тими своїми правителями, які зазнавали військових поразок. Останній російський імператор Микола II разом із членами своєї сім'ї міг би вам багато про це розповісти, якби ви з ним зустрілися після його вбивства на Уралі. Так що в цьому розумінні оточення Лиману, можливо, є теж одним з важливих тригерів поруч із звільненням української армії районів Харківської області, які спонукали Володимира Путіна до радикалізації своїх політичних намірів і дій. Це якраз той випадок, коли політичною імітацією російський президент намагається прикрити свої очевидні військові поразки на українському фронті. І коли він сподівається, що шантаж українських військових, що шантаж української держави замінить йому армію, яка цих поразок зазнає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Дякую і миру, і перемоги всім нам.